Привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості завжди на Спортіку. Зазвичай я відрекомендовую наших гостей, але сьогодні я пропоную цій зірці баскетболу просто представити себе наступним чином. Уяви, що я тренер, ну, наприклад, Лос-Анджелес Лейкерс. Ось ти прийшов до мене, і я дивлюсь на тебе і кажу, хто ти такий, Ісус Анон? Хто ти? Я ж не буду говорити на англійському, не на англійському. Ну, зі мною розмовляє на російській, наприклад. Я скажу, я баскетболіст, це все норм, а все остальне, я думаю, я зможу показати на площадці. На словах ти не зможеш пояснити, що ти топ. Ні, ну, я ніколи не скажу тренеру Лос-Анджелес Лейкерс, що я топ, тому що я до Лос-Анджелес Лейкерс. Я скажу, типу, да, я Ісус Анон, звичайний парень з України, роботяга, по-робочій християнській, говориться. От, приїхав к вам доказувати. Ага, добре. Грошей багато захочеш? Та ну на мінімалку хоча б там 3 лямчика чисто. Нормально. Ну на ход ноги чисто так. Добре, привіт. Щоб жити можна було. Привіт, Ісуф. Слухай, згадай, як ти взагалі вперше момент, коли в твоїх руках опинився баскетбольний м'яч. Що це було? Та було мені літ 8. Я прийшов к брату на тренувку, у мене була сломана рука права. І просто я почав водити м'яч. Так бігати знімає. І тренер говорить, ля, нормально. І почав набирати мій возраст. А я грав в теніс. І я вирішив закінчити теніс і пішов на баскетбол, отак от. Началось. 8 років. Ти на вулиці десь грав, можливо, 3 на 3? Ні. До цього ніколи. От я пам'ятаю, перший раз прийшов, просто взяв м'яч, почав з ним бігати, і мені так понравилось, і я вирішив піти. Тоді якби не баскетбол, який вид спорту уяви, де б ти міг себе проявити? Я думаю, я був легкоатлетом хорошим. Бігав, бігав би швидко. Серйозно? Ти в школі там якісь тести здавав? Так, я завжди, ну, в школі я був самий швидкий, але школа це не показатель. Але я коли-то якесь час ходив на легку атлетику, і я там, ну, тобто я прийшов, так нічого не знаю, просто як я от бігав, умів бігати, і я там, ну, не можу сказати, що був самий худший, тобто, мог би, мені кажеться. Нормально би. Це в крові, так. Назви трьох гравців NBA, з якими ти б хотів грати. Трьох. Перший – це 100% Толя Шундель. Ага. Трьох гравців NBA, да? Да. Окей. Базару нема, давай. Толя Шундель. Джа Морант 100%. Нормально. Да. І, наверное, Джамал Кроуфорд. Чому двоє останніх? Ну, з Толіком все зрозуміло. Да, ну, тому що вони виглядають на площадці просто феноменально. Я такого ніколи не бачив. Ну, для мене це якісь ігроки, які роблять щось сверхъестественне, що я ніколи не зможу робити. Вони ще й приблизно твого віку. Ну, Джа Морант, да, а Джамал Кроуфорд, да, тому 37. Ну, він вже там, да, багатенько. Да. А Джа Морант, да, він мого года, одного года, ну, і він робить такі речі, які я в даний момент навіть не можу подумати о таких речах. А чому Кроуфорд? Ну, у него вот эта вот техника, его движения, эти, когда он людей обманывает, это, ага, это просто сказка. Ну, это же у него из стритбола еще. Да, у него, это вот, у него это вот то же самое, как у меня в крови там бегать, ага. У него вот эти вот финты и все остальное у него вот это в крови. Слухай, вот ты, коли, я це називаю, коли дивлюсь твої матчі там на майданчику, от ти просто ломишся скрізь захист. Це доволі таки, ну, небезпечно в плані того, що, ну, гравець може тебе хтось штовхнути. Ну, на високій швидкості. Ну, граєш ти, по суті, небезпечно. Тобі не... Це твій стиль, і ти його не будеш міняти? Так, да, да. Я це, ну, не чувствую. Для мене це не так. Для мене це звичайно. Тому що ти ще молодий? Ну, ні. Наприклад, Дмитро Глебов вже так не може. Або може, але один раз. Так, да, ну, у нього немає такої скорості і атлетизму, як у мене. Якщо в нього було, він би робив це кожну атаку. Точно так же. Круто. Опиши одним-двома словами наступних людей. Як хочеш. Да. Один-два слова. Да, речення. Да. Толя Шундель. Папа. Бог. Вау. Дмитро Глебов. Тренер, наставник. Тобі часто від нього прилітає? Ну, не прилітає, а от він більше пытается что-то объяснить. Угу. Подсказать, где лучше двигаться. Ну, то есть я всегда слушаю достаточно, ну, мне кажется, самый умный игрок, с которым я когда-либо играл. Ну, он прям наставник такой, да, так? Да, да, uh-huh. Да. Джаред Террелл. А вы за пикаете?
Ти кажи. Манига. Є. Круто. Кирил Фесенко. Скала. Ага. Макс Кошелев. Макс Кошелев. NBA. Вау. Валерій Кондратьєв. Тут треба подумати. Президент. Президент. Просто так, президент, крапка. Так, добре. Слухай, тепер без гумору. Можливо, ці питання тобі не сподобаються. Як ти вважаєш, твоя кар'єра в НБА завершилась? Вона ще навіть не почалась. Угу. За рахунок чого ти знову повернешся туди, на цей шлях? Просто буду самим собою. Саме лучша версія себе. Наскільки високий рівень того, процент, не знаю, як завгодно, того, що за тобою слідкують звідтіля за океану, поки ти граєш тут? Як це відбувається, цей процес, механізм? Я був задрафтован командою NBA, тому за мною буде слідити, мені кажеться, на протяжении до 26-27 лет. То есть неважно, где я буду играть, в любом случае буду слеживать. Но другой уже вопрос уровень игры моей и о том, следят они просто, чтобы следить, либо же они следят, чтобы меня взять. Mm-hmm. Поэтому это знают только они и мой агент. Ты постоянно думаешь про игру за океаном? Да. Це твоя основная какая-то мотивация? Да. Чи шлях до NBA? Через Європу, саме європейські чемпіонати, він ближче? Так, намного. Чому? Уровень гри, саме легка, це уровень гри здесь і там. Угу. Ти маєш на увазі, що в Суперлізі є чітко команди, які топчик, так? А які інші. Ну, скажімо так, інші. Ну, і так, є слабі, є сильні, але навіть якщо взяти в цілому уровень Суперліги і уровень любої другої країни, ну, не любої другої, а там топ-7 стран, то це буде небо і земля просто. А гра за збірну твоя, це також якийсь гвинтик? Так, звісно, це теж стежується, тому що ми граємо проти... Ми можемо випасти проти одної з найсильніших збірних. Це матч, який буде смотрити всі, тому тільки плюс для мене. А тобі десь всередині не йокається, що ти, можливо, граєш для того, щоб лише показати себе, щоб потрапити знову туди, за океан? Десь перетягуєш? Ні. Ти командний гравець. А, смотря в яких моментах. Буває, що да, буває, що ні. Але я сказав би, що більше командний гравець, чим ні. Типу, якщо мене пре, то я буду грати. Звісно. Якщо гравці по команді, там твої партнери будуть тобі говорити про те, що «Ей, Ісу, давай м'яч там пасуй, а ти цього не робиш». Кожну гру? Ну, не кожну. Ні, я говорю, це відбувається кожну гру. А, це відбувається кожну гру? Так. Да. І що ти з собою робиш? Пасую м'яч, все. Мені попросили, я діло. Не будеш перетягувати на себе, ні? Ну, добре, подивимось ось два найближчі поєдинки. Чому ти виходиш, до речі, з лави запасних, а не в старті? Ну, мені так удобніше. Що ти маєш на увазі? Ну, от за то время, поки от проходить 3-5-7 минут, гра вже чуть устаканюється, і захожу я зі своєю енергією, зі своєю страстю, і... даю такую энергию нашей команде. Ну, я, в принципе, могу играть и в старте, но мне так, вот, знаешь, как игра уже чуть-чуть устаканилась, и выхожу я, и такой заряд. Мы опять начинаем бежать, иногда забивать, иногда нет. Но, наверное, больше приношу энергии, чем нет. Візьми свій телефон, покажи свій плейлист музичний. Перші там, ну, я не знаю, все, що там перше тобі... Покажи на камеру, будь ласка. Телегрейв. О, так. Круто. Телегрейв. Раз. Ну, давай ще щось. Рекомендації від... Телегрейв. Парамедики. Угу. Нормально. Soda Love. Цілий альбом. Ні, так, да, все правильно. Soda Love, цілий альбом. Круто. Слушай, я точно знаю, що ти трошечки припаяний на відеоігри. Давай свій топ тоді, після топ-3 плейлист. У мене тільки одна гра, яка Dota, все. Dota? Все.
Як так? Як познайомився з дотою? У мене брат. Все, у мене теж... Коли у тебе старший брат, ти за ним в дитинстві все повторяєш. Ага. І от просто він грав баскетбол, я захотів грати баскетбол. Він грав в доту, я захотів грати в доту. Чим брат тоді взагалі займається? Я... А зараз він криптовалюти займається, він там свій бізнес, свої діла. Но це тоді було, коли було років 10 тому. Ага. Ти криптовалютою, ні? Ні. Там так і є. Дота. Розкажи людині, яка взагалі не... Ну, я розумію, про що ми говоримо, але я ніколи не грав. Чому це така популярна гра? Чому ти паяєшся в неї? Ну, це як ти зіграв, і тобі що хочеш. А коли ти проіграєш, все. Ти так, от... Я так сломав ноутбук. Я проіграв просто, у мене дуже сильно згоріло одне місце, ага. І я просто ударив, і все, і от він сломав. Ну, типу його в інший ударив, бік? Ні, ударив, і там просто все полетіло, і щоб все це змінити, там лучше вже купити нове, то есть. А є якась вершина в да, дворі? Да, там є рейтинги. Ну, щоб там топ грають люди на цих рейтингах, які отримують 30 тисяч доларів, 40 тисяч доларів. Тобто там призовий фонд от літом грається кожне літо. Та призовий фонд там 20-30 мільйонів. Тобто там люди отримують достатньо такі гроші. Ага. Серйозні. Слухай, скільки тоді годин ти на думку? Ну, у мене на самом деле максимум грав. А, максимум грав? Ну, було таке, день. Що і коли я був в Словенії, було і день мог грати. Тобто іноді таке було. Ну, зараз я вже не граю, у мене зараз нет ноутбука. Ага. Я от його сломав і вирішив не покупати, тому що якщо я куплю, я буду опять грати. Тому я хожу іноді на компи поіграти просто. Стеком. Стек. Слухай, у Дніпрі ти по доті топчик? Да. Ну, іменно в городі чи в команді? Ну, давай так, у місті. В місті я не знаю, тому що можу грати з абсолютно різними людьми. То есть, там... А в команді у нас ніхто не грає, поэтому... Ну, фест тільки, ну... Ну, таке все, да? Да, да. Старий для цього. Да, да, да. Тоді питання, провести час з коханою дівчиною чи пограти? З коханою дівчиною. Ти навіть не дослухав. Просто смотри, що це буде. Добре, у мене тоді питання. У тебе є татуювання на тілі? Яке б тату ти їй набив на її тілі? На її тілі? Я б якась маленька. Можливо, моє ім'я просто так. Ну, дуже так. Ну, да. Це просто моє ім'я. Ну, так. А у неї є татуювання на тілі? Ні. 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 Ага. Як тобі сподобалось бити татухи? Так, да, я вже от... Будеш продовжувати? Так, да, у мене чуть-чуть ось тут стався рукав. І вже буде... Наступне. Руку, да. Угу. Так. Ну, біль відчував? Очень сильно, очень больно. Де більше за все? Десь. Я вже чуть ли... У мене пот був, я вже отак лежав, чесно. От. Чесно, отак. Ну, очень больно було. Ну, чесно кажучи, я з тобою погоджуюсь. Є таке, да. Навіщо ти граєш у баскетбол? Це гроші, слава, визнання? Це любов, чесно. От як у 8 років взяв? Ні, ну не 8, влюбився я іменно прям серйозно. Мне кажется, лет 14-15 именно. Что я понимал, что уже я не могу без баскетбола. Вот без тренировок не могу. Ну, це фан, за який тобі платять? Да. Наверное, мне кажется, что я больше всего получаю удовольствие от игры. Вот это мне. Угу. У тебе є машина? Нет. Але в тебе є гарні прикраси чоловічі. Ну, как называют в народе, это айс, да. Да. Ну, гарно. Скільки коштують? Ну так, ну приблизно. Ну можеш прибрехати. Ну це все мені подарили? Ну звичайно. Звичайно. Ну я думаю по 50. Ага, ну по 50 гривень. Да. Ну окей, я зрозумів. Ну на що б ти хотів витратити, ну таку якусь серйозну суму грошей? Там квартиру, машину? Ну квартиру. Яхту, подорож? Ні, спочатку квартиру, потім машину, а там вже. Угу. За ось роки, які ти заробляєш цим, так, тим, що в тебе круто виходить, куди тобі вдалося вкласти, мабуть, що? Це вже секрет. Ага, ну є таке. Звісно. Є, ну добре, криптовалюта так криптовалюта. От, і не тільки, хорошо. Добре, ну я про те, що є багато спортсменів, які, знаєш, не думають про те. Криптовалюта, недвіжимость. Коли закінчиться спортивна кар'єра. Да. Ти вже зараз підстраховуєшся. Ну, я не можу сказати, що прям супер постраховуюсь, але щось є, да, отак. Угу, є варіант. На ход ноги хватить, думаю. Ага. Я ось недавно побачив Ярослава Могучих, легкоатлетка, так? Да, я знаю. З трибунка. Вона, так би мовити, підписала контракт з Puma.
в неї ось за її успіхи. Тобі ніколи не у мене з Найком приходили? Так, да. Розкажи про це. Він діючий контракт? Да, да, да. Є якісь цікаві умови, про які ти можеш розказати? Ну, як в смислі? От я там, мені присилають 5 раз в год одежду, і я можу там собі ще підзаказувати щось. Ага. Какую-то там кросовки, терман, носки, там, ну, саме, на мой взгляд, ну, необхідне для роботи. Да, да. І просто вони мені прислали, там, попросили виставити в Instagram, відписати їм, що все прийшло. І все. Ну, на самом деле, тільки в Instagram виставити, там, відмітити на експорт і все. Нічого ну, такого. По факту дуже легко. Так, да. І присилають мені, я одягаю спокійненько. От. Круто. А якісь рекламні, можливо, акції там вони не пропонували ще? Ні? Ні. Це у більш серйозних. Ага, спортсменів да, трошки да, да, на да, рівень да. Вище. Там і деньги платять, і чуть-чуть вже по-другому все. Тебе коли-небудь в дитинстві, коли ти подорослішав, можливо, зараз, дражнили за колір шкіри? Звісно. Твоя реакція? Ну, коли я був маленький, звісно, я ліз драться. Ага. Тобто, а зараз вже так. Ну, я сказав, окей, зато у мене більше. Більше волосся на голові. Ні, ні. Да, я зрозумів. Ну, так. Ну, так. Ну, ти взагалі просто ніяк не реагуєш, це правильна реакція. Ну, а що я можу зробити? Ну, ось я буду говорити, ти дурак. Ну, що ти будеш говорити людям? Ну, я вважаю, що мені не треба нічого доказувати нікому. Я є такий, який я є. Тим більше, плюс у мене більше, тому все. Як ти вважаєш, взагалі, твій настрій? Ну, ти людина дуже позитивна. Я ніколи не бачив, щоб ти сумував насправді там. Ну, злишся там на майданчику, але ніколи не сумуєш. Ось саме така твоя позитивний стрижень також допомагає? Я ну, думаю, що так. Да. Якщо чесно, я так задумався, що я ніколи не грущу, я не розумію, чому. Ну, навіть коли там просто мені так обідно, навіть я от потеряв телефон или кошелек. От я свій кошелек 2 дні назад потеряв. І там було, ну, немного денег, но болезненно, так, болезненно. І я так стою, так... 5 минут стоял, сел, потом смотрю на свою девушку, я такой стою и понимаю, что мне все равно, что окей, потерял и потерял. Что я даже... У меня все есть. Да, и я думаю, что это как-то мой жизненный стимул, что ли, как-то никогда не грустить. Ну, понятно, что есть ситуации, в которых надо чуть успокоиться, но так в основном я всегда такой позитивный, все супер. Идеальный баскетболист в Суперлизе? Самый идеальный? Толю Шунділя вже не беремо. Я хотів сказати Толю. Ну, тоді Генрі Дуглас. Ага. Ідеальний баскетболіст в NBA на даний момент. На даний момент це Джиммі Батлер для мене. Вау. Оце відповідь крута. Все згоден. Діват. Так, минулорічний Джиммі Батлер – це щось неймовірне. Згоден. Як ти взагалі реагував, коли дізнавався, що твій контракт, коли задрафтували тебе в NBA, ось почав гуляти там по командам. Ну, як ти реагуєш? Приходить тобі повідомлення, ти в одній команді, в другій. Спочатку, коли мене обміняли з Вашингтона, це було болезненно, а потім вже все одно. Ти зрозумів, що це нормальний, по суті, процес? Так, да, ну я просто, якщо міняють суперзвезд, то чому не можуть обміняти ноунейма, якого ніхто не знає, можна сказати отак. І це, ну, ти слідкуєш за цим, конечно, звичайно. Конечно. Тебе як повідомляє агент про ці питання? Так, да, так. Да. Угу. Ну, прям не дуже хворієш від цього, ні? Треба працювати. Так, да, від мене нічого не залежить. Ну, я маю в виду, вони будуть міняти в будь-якому випадку, тому моя задача тільки мене зовуть. Я приїхав, показав себе, да-да, ні-ні, все, як-то от. Працюємо далі. Так. Да. Угу. Краще бути ніким у команді чемпіонів, чи легендою у команді аутсайдерів? Мені легенда в команді аутсайдерів. Навіть якщо не буде результату? Так. Да. Поясни. Ну, мені хочеться завжди проявляти себе независимо, що це взагалі. Тобто там баскетбол, готовка, там, не знаю, ходьба, все, везде хочеться бути першим. Непогано. Це може якось вплинути на... в хімію, в команді. Ось зараз гравці БК Дніпро подивляться і подумають, а, Санон, то ти хочеш бути тут номер один? А хто не хоче бути номер один? Я не знаю такого чоловіка. Бо повір, в будь-якому спорті командному є такі люди, які готові бути на других ролях. Я готов теж бути на второму місці, щоб ми тільки виігрували, але я поки що в Україні... Может быть, не встречал игрока, который реально был бы меня сильнее, и я это понимал, что он реально меня сильнее.
Іменно в Дніпрі. Я розумію. На майданчику і поза ним Ісуф Санон – це одна і та сама людина? Так. Да. Тебе можна зустріти будь-де, і ти будеш таким привітним, класним чуваком? Ну так, к людям, які до мене відносяться нормально, я завжди точно так же. На вулицях міста брали автографи? Так, да, звісно. Хто брав? Дівчата, хлопці? Дівчатки маленькі, в основному. Какие-то, хто ходять на ігри, маленькі дівчатки. Какие-то просто йдуть там з рідлями і «О, Санон, Санон!» І, ну, лет 8-9, ага. Там, отак, в основному. Що відчуваєш? Ну, приятно, приятно, що куди-то я так підходив кому-то, или от буквально, там, не знаю, 7 лет назад я там смотрел на Диму Глебова, Саню Липова, Лукаша, смотрел на них и думал, вау, это игроки, супер, а сейчас я играю в клубе с Димой, в сборной с ними играю, то есть как-то уже... Ти смотриш, розумієш. У збірній рівень, так би мовити, уваги від СМІ, він повище. Ось тобі вся ця атмосфера, двіжуха. Я чоловік контактний, тому мені везде нормально, завжди свої тарілки. Як тобі, ну не як тобі, скажімо, трошки невірно, можеш порівняти з точки зору професіоналізму, це обидва професіонали, Журавльова і Багаскіса. Ось ну, два тренери, з якими ти зараз працюєш. Ну, ну, в стилях, принаймні. У кожного просто різна, як би, відповідальність. Денис Павлович, він тренер в клубі, це, мені кажется, чуть полегче. Угу. Тому що він постійно з вами контактує. Да, тому що він все время з нами, він нас знає, как бы можемо і переговорити, і навіть якщо проіграти якусь ігру, то у нас цілий сезон впереді. А Магаскіс, він працює в зборній, там, де кожна ігра зборної, там ігри проводяться раз, практично, ну, не в півгода, але на даний момент раз в півгода, окей. И ответственность очень большая лежит. То есть ты одну игру проиграл, она может тебе стоить целого чемпионата. То есть ты можешь не поехать на Евробаскет, можешь не попасть на чемпионат мира. То есть очень серьезная ответственность. Поэтому я думаю, что ему намного тяжелее. А так, ну как бы у Дениса Павловича тоже есть как бы непосредственно как такой штаб. И есть президент, с которым он советует по поводу игроков и всего остального. А тут надо выбрать самых сильных игроков из всей страны. Как-то тому, по сути, работать, да, их невозможно, потому что они работают, ну, как в разных деятельностях, вот так сказать можно. Ага. Останній матч збірної, за збірну хлопці були всі щасливі, радісні, десь гульнули? Нет. Тому що, ну, ви на спортику. Тому що ми спортсмени, і от говорю всім, ми тільки працюємо, ніколи не гуляємо. Це вірно, я вважаю. Ну, які емоції взагалі були після останнього матчу? Позитивні, вийшли на Євробаскет, я можу на ньому зіграти, це мій буде перший в житті Євробаскет, якщо я зможу попасти в состав, заслужити місце, то, думаю, буде дуже-дуже приємно. Толя Шундель – твій близький друг. Да. Він у збірній, як його оціниш, не як друг, а як спортсмен? Ну, можна сказати, що за нього теж говорить статистика. В цьому сезоні він видає супер, неймовірну статистику, яку він ніколи не видавав за всю кар'єру. Тобто зараз у нього пік. Я думаю, що це було видно. Його пригласили в збірну, він був неід'ємною частиною на двох іграх, тому... Я думаю, що зараз воно дуже-дуже хорошого рівня. Звернись до глядачів. Для всіх, хто любить спорт, будь-який спорт, що б ти побажав як професіонал? Просто завжди підтримуйте людей, независимо від того, що відбувається. Може, якийсь день ігрок може зіграти 5 плохих ігор, і всі почнуть писати йому, що там взагалі ти ніхто, зачем тебе купили і все остальне. Але потім в нужний самий момент він видасть то, вот, чого не вистачає. Тобто дуже багато встречаешься с хейтом. Ну, я раньше как-то не замечал этого, но сейчас, когда начинаю читать, люди, которые сидят дома и которые выписывают на диванах, респектуха вам. Вы то, что нам надо, то, что нас подпитывает, это реально. Вот, когда ты читаешь, когда какой-то условно Олег Ермолов пишет там, я там то-то, это, ты думаешь, ну, то так берешь. Ну, куда? Ну, блин, ну что ты... Пишешь, чувак, ты вообще даже не понимаешь, что в баскетболе ничего. Первый раз тебя в жизни вижу. Ну вот куда, просто куда? Ладно, если бы человек понимал что-то. Он, ну просто накипело, реально. То есть, не надо. Ну, не умеешь, не берись. Вот, пожалуйста, люди. Если вы не понимаете, не пишите. Ради Бога Спасителя.
Спасибо. Це був найкращий монолог серед усіх гостей, яких ми бачили взагалі. Будьте на спортику, будьте взагалі у настрої і дивіться матчі баскетбольного клубу Дніпро. Всім пока.